На жаль, зведення патрульних свідчить. Кількість ДТП постійно збільшується. Про це звітують у патрульній поліції. Перевищення швидкості, неуважність водіїв та пішоходів, перехід дороги в недозволеному місці – все це є причинами дорожньо-транспортних пригод. Більшість опитаних респондентів для перетину дороги обирають світлофор, бо вважають – там безпечніше. Світлофор. Тому що більш безпечніше, ніж на неконтрольованому. Я як пішохід так завжди стараюсь дотримуватись правил руху. Світлофор краще, тому що так пішохід, особливо водії, вони можуть не пропускати, їм якби не звертають так сильно увагу, а світлофори більш, ти знаєш, що ти стоїш, чекаєш час, тут загорівся зелений світ для пішохода, і ти можеш спокійно переходити, не боячись. Никогда не нарушаю правила. Никогда. И стараюсь детям делать замечания, если вижу, что это не так. Желательно было и то, и другое, чтобы было какой-то выбор. Если это интенсивное движение, то и светофор, и переход. Одне з головних правил для водіїв – це завжди бути уважними та дотримуватися правил дорожнього руху. В тому числі пропускати пішоходів та велосипедистів на пішохідних переходах та світлофорах. Ну, если они переходят дорогу по правилам, то есть сходят с велосипеда и пешком по переходу, либо они находятся в своей полосе для езды на велосипеде, то никаких проблем нету. Все то же самое, что и с пешеходами. Правила они, для всех правила. Та все ж, навіть у кормувальників з великим досвідом теж бувають порушення. Да, стараюсь, ну, бывает, конечно, нарушения, бывает. Превышение скорости бывает. Бывают остановки в недозволенных местах, так как стать зачастую бывает невозможно. Но в остальном больше таких грубых нарушений стараемся не делать. За словами власників автівок, самі пішоходи теж часто порушують ПДР та перетинають дорогу у недозволених місцях. Не надо так делать, потому что в первую очередь они подставляют себя люди. Потому что не всегда машина это может остановиться, даже если водитель захочет. Она может поломаться, все. Поэтому в первую очередь люди, которые вот так перебегают там, где нельзя, они рискуют сами. Ну и по-любому стараемся избегать этих моментов. Своєю чергою у відповідь пішоходи нарікають і керманичам. В наш час дуже страшно переходити не в положеному місці. Навіть тут на пішоході нас недавно чуть-чуть не збила жінка, хоча він контрольований. Тут на перекрестку я завжди звертаю увагу на те, що багато водіїв не дотримуються правил руху, не звертають увагу на те, що є пішохідні переходи, їдуть, не зупиняються. Це дуже часто. Національна поліція нагадує, що усім учасникам дорожнього руху слід бути уважними та дотримуватися правил, аби в першу чергу не піддавати загрози життя та здоров'я своє та усіх оточуючих.